У Києві по вулиці Десятина, 12 відкрили благодійний аукціон «Маю честь». На ньому представили понад 100 лотів, серед яких предмети війни, живопис, графіка та скульптура. Найціннішим лотом є гільза з підписом головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Проєкт організований з метою підтримки 23-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Ця ідея, ця думка, цей захід підказало саме життя, продиктувало саме життя. Бо ми постійно, як бойова одиниця, як бойовий підрозділ, потребуємо сучасних засобів ведення війни, засобів 21 століття, і держава нас ними не забезпечує. На жаль, забезпечує вкрай мало або взагалі не забезпечує. Аукціон триватиме з 14 по 23 листопада. Усі виручені кошти злотів підуть на придбання дронів камікадзе, засобів спостереження та коригування вогню. Про це вже незабаром дивіться у сюжеті інформаційної агенції «Погляд».